Всім привіт, доброго вечора. І сьогодні будемо проходити жахи. Не знаю, злякаюсь я чи ні, сподіваюся, що ні. Бо вже пізно. Темно, холодно, дощ. І руда корова. Ну, та не важливо. Так. Напевно, я трохи тихіше все-таки зроблю. Бо я себе не чую. Ну так ж більш-менш. Маленькі нічні жахи, чи щось таке. Навіть знайшла українізатор швидко. Вже страшно, хто це? Аж гикнула від такого повороту. Гикнула. Напевно, так правильно. Те, що я розумію, нас, здається, кинули тут у цьому підвалі. У чемодані. Хоча це не факт, що її чемодан. Якась вона дуже маленька. Як для чемодану. Ладно. Наше тут відро. О, давайте відро поставимо під водоспад. Ну так не прокатить, здається. Відро є, а нічого з ним зробити не можна. Якісь черті. Ну, здається, це каналізація. Ну, типу, треба збігти з каналізації, мені здається. А ця цікаво відчиняється штука? Здається, ні. Залазь у підвал. Він взагалі нічого не видно на стрімі. А, можна ж так включити. О. Це я не подумала. Щось не крутиться. І тут наче багато предметів, з якими можна щось поробити, але що з ними робити, невідомо.
Тому, напевно, лишу, як вони є, і піду далі. Знову ще одне. Ще одні двері. Качаємося, коротше, просто. Може знадобиться. Ладно. Краще, напевно, сили економити. Ну, а далі? Ага. І все на тому. На всі ящики повилазило. Да, стрімти в купальнику. А так не можна ж без басейну. Привіт, доказ. В басейні не можна без купальнику, а на стрімі не можна в купальнику без басейну. Значить так. Значить такі правила. Да, ще й без басейну. Ну, блін, який є. Такий любіть. Як думаєте, можна дострибнути до тих крісел? Чи не будемо вбивати дівчинку раніше час? О, знову відро. О, ми можемо стрибнути відро, чи не можемо? О, я в відрі. Але від того не легше. А любимо, любимо. Чисто витягнула. Ходити по стрімерам з басейном і купальником. А, ясно. Тобто ви просто розповідаєте, да, що вам таке не подобається, а насправді ходите. Здається, Пайдлі розповідав, що не може тих амарантів дивитися. Так. Ну, у нас є матрас. І чиїсь ноги. І капці. Бери капці, звалюємо. О, нормас. Як думаєте, чело капці ще знадобляться? А туалетна бумага. Ладно, коротше. Я знаю, що стілець йому не треба. Але барахла вони знатно не кидали. Чи то я розкидала? О, туалет. Але він якийсь розібраний. А ще хтось, здається, намагався звалити з холодильника, але в нього нічого не вийшло. Наче є проход. О, є проход. Блін. Я коли пробувала, я вилізла. Тобто тут є такі варіації, є, що можна робити. Я минулого разу тільки так доперла зробити. Пройшла 10 хвилин. Давай, тащи холодильник. Та не туди, давай. А там ще один проход був. Цікаво.
Тобто, можливо, декілька варіантів. Шорткати знайшла. Хоча, судячи з черв'яків, не такі ж він і шорткаті. Та підпалю давай. Є. Ти мене не наздоженеш. Привіт. Та не їж мене. О, їсть, живи. Як справи? Та добре страви, а в тебе як? Я перший раз на річку сходила за 2 роки. Там трохи згоріла, але, напевно, на стрімі ніфіга не видно. Опа, виходу нема. Нас, здається, тут зачинили. Як? Ну, позагоряла. Риболовила. Та ні, я не ризикнула плавати. Мама моя поплавала, я не ризикнула. Більш... Блін. Це підстава, звісно. Вона більш смілива. Виявилось. Не їжте мене, а ти вмієш бігати, дівчина? Біжи! А, ні! Дається, тут треба звалити. Чому я не плавала? Да я боюсь, що там щось припливе в річці. Не знаю. Уламок якийсь. Блін, треба світло здесь включати. Зараз на річку загорати, вітамін Д отримувати. Поплавати ж я, в принципі, в басейні можу. Біжи тільки, ні на кого не наступай, будь ласка. Свалюєм. Давай! Є-є-є. Ми вижили. Де? Ну да, сонця, вітамін Д, наче. А, це збереження, походу, судячи з ока. Що з'явилося? Знову відро, якісь мужики. І вже тепер страшно стає. Черви. Вітер якийсь. Дорога невідомо куди. Ти звідки? Я з Миколаєва. Дзвоню подружці, вона теж каже, що я ходила на річку, ну, типу, в басейн. Каже, не плавала, бо зелена буду. Я говорю, а ці всі прорвані дамби і ракети, бомби тебе не смущають? Ну, здається, ні. То тільки я перелякана, як завжди. А ти звідки? Тернопіля. Блін, Джесь, куди я йду? Мені здається, це погано закінчиться. Тут така дорога ненадійна. Да. Коротше, здається. О. Так краще, здається, крутиться. Давай, крути.
куди? А куди бігти? Ясно. Треба заново крутити. Я не була, до речі, в Тернополі. Тому не знаю. Ну давай, крути. Дається, більше не крутиться. Ну не ти ж крутила. Боже. Чому так складно? Ага. Щоб знати, куди бігти. Да, то надовго. О, мене зберегло. Напевно. Давайте потренуємося бігти, а то я так далеко не біжу. Щось я не впевнена, що в мене навіть є шанс добігти. Ну так, да, тут вихід. Тобто мені. Боже, скільки мені бігти тут? Жесть. Ну, якщо б можна було чимось зафіксувати, було б непогано. Отримайте шиф, щоб бігти. Дякую. Може, можна перестрибнути якось, я хазе. Да, можна перестрибнути. Да, так буде коротше, я думаю. Ніж бігти. Оббігати. Ми тут надовго, здається. Ну там є шанс добігти, але здається, треба присідати. О, я встигла. Нарешті. Ну, коротше, в мене знову тепер розвилка. Можна, здається, сюди піти, а ти чого на паузу стала? О, Боже. Ще більше мужиків не вилізе, да? Ну, ладно, значить нема розвилки. О, прикольно, можна кататись. Ні, здається, вона послизнулася. Оленка, то не складна гра, якщо вмудришся, тут застрягнуся. А де я застрягала? Я наче сюди проходила, що ти мені скидав. Я тільки Лару не пройшла. Я не хочу йти у отвір, я хочу лізти на коробки. І на вентилятор. Ладно, на вентилятор не полізу. Одно не дістанешся ніяк. Ну. Це прикольно, звісно. Типу, проходу нема чи що? Пролазь давай. Ага. Ясно. Жесть. І то мені ото фігні треба звалювати. Це, звісно, придумали. Прикалісти. Черви ще куди не йшло, а та фігня та капець.
Здається, звідси хтось вже звалював. Підемо умиватися. Не хочу. Тому хтось ходить вже. А, це криси, то нормас. Ні, це криси в туалеті. Та я тут не треба проходить. Блін. Доведеться видумувати, як пролізти і не вбитися. Тільки не через унітаз, будь ласка. Ну вони всі б'ються токами, і права, і ліва. Ну, напевно, треба оце стати і виключити. Роздивляйтесь навколо за допомогою стрілочок. А. То. І що мені то допоможе? А може я можу двері зачинити? Там за дверями можна провод. Де? Блін, не так-то просто до того провода ще дістатись. Пенні Доленс. Да-да. Давай. Блін, тепер на освітленому. Так, мені ця бомба тікає, чи не подобається. Треба швидше звалювати. О, давайте на гойдалці убиватись тепер. О, дійсно, я встигла. О, дивіться, можна було б назад пролізти на нашу. Сподіваюсь, не треба буде. Треба знову світло відключати, здається. Ну, якщо далі не пройдеш. Це, коротше, не для тих, хто любить ото роздивлятися. По сторонам. Ладно. Погнали назад. Опа. Сперла вагон. Що буде, аварія? А, пофіг на вагон, ясно. Привіт. Мот. Так, ладно. Деться так просто, ми звідси не виберемося.
Хоч на гойдалці покачаємося. Качатись на гойдалці. Давай туди їм, сюди їм. Ясно, вона не вміє, здається. Може, ця краще гайдається? Ясно, фігня то все ваші гойдалки. Я хочу її перехилити на іншу сторону, на інший бік. Не так-то просто в тій перспективі ходити. Ще гра прикольна, що вона цей... ну, вверх то вверх, вниз то вниз. Ну, коротше, і прикольна, і бісить. Я ще не вирішила. Перспектива все-таки. Ну от, крутити, коли ту фігню треба було крутити. Треба було вгору, вниз, так, в різні напрямки нахиляти. Ага. І на що я то зробила? Того, що можу. По плану мала бути неділя, Манаус. Я не знаю, треба, напевно, якось самі збирати. Бо більше не збирається щось. Амонгасівці. Ну, тільки не знову туди. Тобі туди. Не знаю, чомусь. Ми тоді останній раз погано якось зіграли. Всі розісралися. І більше ми не збираємося чомусь. От пролазь давай. Біжи. Біжи. Та нафіг все. Біжи. Поки штоком не... Та ну в двері біжи. Жесть, таймінги. А монасівці підсіли на турніри у Valorant. Ясно. А я думала того, що розісралися. Езе. Ну, ми, в принципі, якщо чесно, там уже Among Us той був пройдений. Як по мені. Що вже всі знали, що робити. Так, двері щось не відчиняються жодні. От, наче теж кімната, купа там всяких приколюх. А їй тупо треба пробігти і все. Купа всякого. Або я не шарю, як його приміняти, або купа зайвого, щоб заплутати. Так, ми походу плавимося від світла. Несподівано. Які складності у нас пройшло? На складності... Не знаю. Ну, з одної сторони пройшла, з іншої сторони я там натопила, і за цього всі розісралися, тому хазе. В плані того, що пройшли, і того, що амогуси не вигравали. То єдиний раз, коли вони виграли, всі розісралися і лівнули. А так 2 чи 3 тижні поспіль амогуси взагалі не вигравали. Складність нова з дупу. Ну, десь так. Я думала, нарешті Амогуси виграли, а всі такі. Нащо так грати? Так, все. Нам темно, нас не видно. Це наші, походу, родичі були. Біжи, біжи! Шифтом проблема в мене. Так, ну ми якісь чели, які плавляться від світла. Тоді в мене питання, на кой чорт ми хочемо звідси вибратись? Чи що ми взагалі хочемо зробити? Я так, можливо, родичів своїх знайти, які пережили
цей треш. А далі то куди? Три, два, один, побігли. Та ну! Та. Ой! Складність. Ну, я врізалася в цю перекладину і все запорола. Треба було стояти на місці. Коротше, робіть ваші ставки. 1000 разів вона помре чи мільйон? Поки щось зробить. Так. В стіни врізаємо. Бідна дівчина. Вона не знала, в які руки вона потрапила. Біжи! Є. Тепер я впоралась. Але що далі робити? Там є прохід. Дається тут глухий кут. А виходу-то нема. Чи є? Чекайте. Там є якийсь прохід, але він не тут. Треба якось вилізти, можливо. О, знову геній на ланці. Ралагайпінг високий, снайпер підбив. Яка гра? В смісі, стрім лагає чи що? Чекай. Наче не повинно було лагати. Стрім наче не лагає. Який снайпер? Ти чого мене тролиш? О, дивіться, тут ще зверху є проходи. Може, чпокнем це око? Нема чим підбивати око. Блін, в цій грі ще проблема, не зрозуміло, куди йти, вперед чи назад. Здається, тут когось чпокнуло вже без мене. Якісь очі. Багнюка. Ну, давайте в багнюці посидимо. Речі, ясно. Кімната невідома навіщо називається. Давайте вгору подивимося. Ну, мені здається, багнюка — це я. Але... долоні, очі. Я проврізалась, а? Типу, відмазатися, ну, вже пізно. Так, щось гра лагає. Стіни цей. Ну, відчиняй. Відчиняй, давай, назад, вперед, в сторону, в бік. Ясно, ніфіга не відчиняється. То якась секретка була, але наша вона... Йо... Деть.
Так, я... І злякатись можна. Якісь діти тут сплять. Це я як слон, да? Це я, да. То діти точно чи черви? Діти, здається. Так. Ну, ми кудись вийшли. Але не факт, що... Не доведеться назад повертатись. А давай нагору. І зможеш. Не хочу назад до того мужика йти. Ми, звісно, можемо повернутися і по приколу від нього здохнути, але навіщо? Будемо робити вигляд, що ми такі скілові, пройшли все з першого разу і не звалимося з цієї фігні. Давай. Давайте мені сейф, я не хочу назад до того мужика. Мені здається, він не дуже буде радий мене знайти, судячи з їх пасток проти мене. О, мишка, знову здравствуйте. Тащи ту штуку. Ладно. Будемо вважати, що вона там... Здається, треба щось пожрати. І здається, нам треба жрати мишу. Даремно, що вона тут бігає. Але миша більше не бігає. Як думаєте, скільки вона ще проживе? Думаю, не дуже багато. Може, їй треба дітей їсти? О, дивіться. Дай поїсти. А, ні, не дітей, нормально, хліб треба їсти. Ну, їж давай, тобі їжу кинули. А я його з'їсти хотіла. Нормас. Якийсь хлопчик нас пожалів. Блін, дивіться, це як в Сойці. Там теж чел хлібом кидався, а потім він став її чоловіком. Як думаєте, ми з ним одружимося? Але чого він, коли всі сплять, один сидить і нічого не жере? Пішли зі мною, алло. Не хоче. Ну, правильно, я б теж не пішла. Так, чому тут у кожній кімнаті є якась фігня для самогубства? Засуджую на всяк випадок. Якесь лячне місце. Знову душ. Ну хоч не крису і не мужика. Так, Оленка в кінці гри буде весілля з сухарем і скляночкою води. В смислі, а хлопчика не буде? Ні, ну якщо ми від голоду вмираємо, то треба їжу шукати. Я не думаю, що кожен хлопчик у цій фігні буде мені їжу віддавати. Здається, мені не треба було її викидати. Це ще одна є, якраз на цей випадок. Ну тащи давай.
Та ще, може мені в гору треба, я хаза. Може не треба тащити. Ні. Коротше, ясно, не тащиться. Йди далі. Я хотіла стрибнути туди, нагору. Подивитися, що там. Давай, рейство. Ну, а далі? Далі не повзе. Давай, ну ти підкачена, давай, ти поїла, давай, повзи. Ясно, не буде. Не хоч. О, є. Це я паркурист, звісно. Та ну ні! Я не хочу сюди ще раз залазити, будь ласка. Давай, ти зможеш. Як тільки випендрилася, одразу треба вниз падати. Давай, перспектива, ми зможемо. Ага, там нема проходу. Блін. Ладно. Судячи з цього, мені треба пригати на ту фігню. Чи не запаліш лампи? Угадай. Того, що хто б бачив ті лампи, то б запалював. Я майже десь стрибнула. Треба було почекати, поки вона ближче до мене дійде. А, давайте шукати лампу. От тепер у мене знову є ця фігня. Лампа. А, я не все одно не могла пройти прямо. Я думала, я така геніальна знайшла секретку. Ну да, тут не застрибнеш. Я спробувала ще раз, на всяк випадок. Ладно, треба лампу знайти. Де була лампа, я її знов не побачила. Гра якраз для мене. Тут... Всього лише безкінечна кількість прірв. Давай, оп. Ну давай повзи. Вгору повзи. Вгору. Є. Ми впорали. А, воно від ліхтар знайшла. Ну да, щоб не повзти заново, так, звісно, зручно. Я просто сподівалася, що тут буде вихід, а на ліхтар я взагалі не звернула уваги. Так, ну вона, здається, наближається. Так. А далі куди? Може, нагору? Да, нагору.
Це, звісно, прикольно. Тут ще є гора. Давайте на самий верх доповзем. По приколу. Того, що можемо. Або не можемо. Рейд колапс. Я займаюся вбивством дівчинки, ні за що не пройшу. Ей, ну я запалила ліхтар. І що? І що він мені дав? Якийсь камний ліхтар. І на що я його запалювала? Ладно. Дав тобі світло? Ясно. Краще він мені сейф дав. Світло в мене є в цьому, в кармані. Ну, в принципі, тут не так складно, наче повсти нагору. О, дивіться, ліхтар все ще запалений. Ну, тільки я тепер невчасно прийшла. Воно віддалилось. Таке відчуття, наче ти не ти граєш. Щось дуже розумно, так? Ти почекай 5 хвилин. Я знов звалюся куди-небудь. Керування просто зручне, мені здається. Чи не зручне? Я ще не вирішила! Ну, бачиш, все як завжди. Одне питання, як мені відштовхнутися, щоб стрибнути і не вбитися? Тепер I have a question. Гра на годину, якщо що. А, ну якраз мені до 12 вистачить. Гайдатися можна? Ну, воно само гайдається. Наче не можна. Все ж таки я масіпуська. А ця фігня здорова. Хоча, судячи, як вона від мене відлетіла, коли я падала вниз, то може і можна. Але знала б я як. На годину, кажеш, да? Я хотіла цей скоротити шлях. Думаю, зараз швидко як пробіжу, як стрибну. Ні, швидко то не про мене, здається. Коротше, треба перейменуватися з Мілахи на Слоупока. Я і лозунг собі зробити. Я зможу пройти будь-яку гру довше, ніж будь-хто. Але це, здається, не досягнення. Взагалі всі ігри, що ви мені скидали, чи я обирала, чи там таймінги написані в проходженні гри, я все довше проходила, ніж... Воно є. Давай. От тебе таке серйозне вираз обличчя, коли ти падаєш, наче дівчина зараз навпаки полетить. Ну, я сподіваюся, що воно якось само пройдеться, але реальність така, що навряд чи. Ну, це взагалі жахи, тут повинно бути страшно. Ну, поки що саме страшне це оце дострибнуть. Ну, як в будь-якій грі, в принципі. Вона нам каже, ну що, з Богом. Є, ми змогли. Тепер саме складне. Якось стрибнути.
Там, де... Та... Не одразу ж стрибати. Давай вниз. Давайте, як воно буде йти в ту сторону, ми відчепимося і такі хопа, і полетіли. Такий план. Три, два раз. Уїй! О, дивіться, я впоралась. Так. Ну, ця фігня, здається, не крутиться. Дякую. Тільки не ще вище повсти. Ну за що? Здається, нам треба далі повсти. О, Боже. Це було близько. Чи не треба? I have a question. Куди далі? Давайте назад повернемося. Можливо, я щось не доробила. Я думаю. О, да, бачите, тепер крутиться. Так. Ну це справі не допомагає, як назад. А, у нас з затримкою. Он, да... Коротше, готуйтеся, зараз ще будуть польоти. Ну, в принципі, я думаю, я дострибну. Але головне не мимо. Тепер угору і в сторону. Боже, ми б це пройшли, цей адський ящик. Що за квест нові кімнаті? Гра про головоломки, здається, ніж про жахи. Ой, їх можна висовувати. Ну, можна, да не можна. Здається, більше не висовується. Ну, ладно. Висовується, але не всі. Блін. Здається, я все зламала. Треба було не до кінця висовувати. А може можна отак запихнути? Да. Можна рестартнуть кімнату? А, я знаю, як рестартнуть. Ну, у мене вибору не було, кімната забагалась.
Можна було, звісно, прірву стрибнути. Ну що поробиш? Все, тепер залазь і витягуй не до кінця. Давай. Все, досить. Ясно, план був гарний. Але щось пішло не так. Ага. О. Боже, ми дострибнули. Тепер саме складне. Та біжи, та не в стіну, біжи. Та не в прірву. Та все, біжи. Часу нема. Треба бігти. О, сидить. Качка, треба з'їсти. Блін, то не качка. Здається, тут більше нема електрошокерів і таймеру. Але єдиний шлях звідси — це стрибнути вниз. Поки що я бачу. Ні, ну ладно, можна не стрибати, можна спихнути ту фігню вниз. Може, проканає. Щось вилізе. Нічого хорошого не вилізло, здається. Виходу нема. А, ну можна, напевно, цей повісить. Повиснуть. На цій фігні спуститься вниз, а не те, що я спочатку сказала. Засуджую себе. Ну, або не повиснуть. О, ні, тільки не заново! Боже, яка ж душка. Каже, не вмієш стрибати, не грай в ігри. Ладно, в принципі, я розібралась, куди стрибати. Може, швидше буду. Такі недаремно рестартила. Та швидше буде, я сказав. Не буде. Ну повзи вгору, повзи. Не повзи. То повзе, то не повзе. Тут, до речі, годинник не тікає, так що, в принципі. Я думаю, час є потопити. Т-
тільки цього разу треба утриматись на цій фігні, здається. Тепер інша справа. Ну, ми не вбились, ми доїхали. Тут знову є відро. Нова кімната, нові проблеми. Дивіться, я коло зробила. А, ні. Черви вбивці. Ні, я таке зробила коло. А на що я його робила? А щоб світло вимкнути, гадала. Якби можна начебто залізти, але начебто й не можна. Щось темніше. Страшно, холодно. Темно і око. Ей! Валіза, ти куди? А ти вернешся? А, дивіться, вона повертається. Це ще кімната з нахилом. Жесть. Біжи! Фух. Та за що? Боже. Та залазь! Швидше! Боже. Чи ви назад, каже, не повернути? Не дуже, то й хотілося назад повертатись. З тими прірвами і мостами. Ще двері розходяться. О, я ачівку отримала. Ура! Вон тільки знову око душне, але воно вимкнене. Давайте не палимося. Що ми тут є і нас ніхто не вб'є. Бачу піт на чолі від напруги. Відмітку. Яку відмітку? Блін. В двері чи нагору? В двері чи нагору? Нагору давайте. Ачівку. А типу, що вона не так перекладається, да? Досягнення. Напевно, так правильно. То з англійської. Achievement, yes. Це з Варкрафту. Варкрафт не проп'єш. Так, ну у нас же є світло, і воно нас, здається, не вбиває. Так що, можливо, нам таки треба вибрати звідси. Пинай. Футбола граємо. О, знову капці. Тільки головне, щоб не було мужика, як минулого разу. Ну, а відчинити не можеш валізу? Ладно, ну, її, значить, треба кудись тащити. Я так розумію, до цього важеля я не дострибну. Туди і потащим. Так, капці явно заважають, ладно. Капці, то, звісно, важливо, але... але не корисно.
Вона, звісно, без капців бігає, але то не її розмір, на жаль. Ну, я чомусь думаю, що то вона. До речі, не знаю, вона та чи не вона. Там у капюшоні ж обличчя та не видно. Взагалі-то... Боже. Які звуки напряжні. Привіт, Віля. Так. Куди далі? Які зручні шухляди. Якраз мого розміру. Питання, куди далі? Ну, вправо нікуди. Тільки вліво, здається. Ну, давайте вліво. Здається, мені треба було за ключем. Перельот. О, дивіться, ще сюди можна заповзти, дивіться. Але наш? Блін, я таке знайшла. І вбилась. Так, ладно. Я знайшла володаря капців. Чи його штани. Це чисто, знаєте, дорога, щоб подивитись на володаря капців і вбитись, так. Ладно, давайте візьмемо ключа. Не знаю, того, що можемо. І звалимо звідси. Правда, я не знаю, де ще вихід. Звуки ці стрьомні, звісно. Теж не дуже прикольні. Так, ну ти ж не вб'єшся, да? Ну, у мене є ключ, а що мені з ним робити? Скину вниз. Ой. Я ненавмисна. Тут, здається, теж виходу нема. Чи є? Вон там щось зверху є. На що тут вантус вис... А, то, напевно, теж лампочка. Ладно. Я не знаю, куди йти далі. Тут є якась фігня. Може туди піти? Я не знаю. Так, не вбиваємося, повземо вниз. У нас є ключ. І черепки. І ще одна фігня. Двері не відчиняються, звісно. Знаєте, в мене таке відчуття, що я знаходжусь у цьому у ляльковому будиночку, і чисто чел, типу, дивиться на мене, як я то карячусь. Ну і все. Чисто, знаєте, це будиночок для пацюків, досліди ставить. Ладно. Ну, повзи нагору, ну ти ж вмієш туди повзати. Щоб це не було.
Це, здається, володар капців. Чи його штани? Здається, то його про штани, да? У нього нема. От куди далі? Там була якась палиця, ну і тут її нема. Виходу нема. Але знову зараз вб'юсь, буде не дуже весело. На який є вибір? Там наче була якась розвилка, може звалити звідси просто, я хаза. Йо-йо, що за ігри таке? Не знаю, які жахи. Називається «Жах Оленки. Гра про головоломки». Головоломки у кожній. Кожну секунду. Не знаю, на що мені ключ, просто того, що можу. Здається, виходу нема звідси. Тривожно двері відкрила. Страшно, очень страшно. Шукайте, куди його запхати. Головне, не в дупу. Не в дупу. Давайте ламати все, може хтось прийде. І на тому раунд закінчиться. Можна в око запихнути. А, все було простіше. Засуджую стрімерку. А що я сказала? Не можна, да, таке на стрімі казати? В дупу. Ну, пробачайте. Я не зібралася, я сказала, не можна туди. Головне, не туди. Я ж нічого такого не сказала. Я, ну, звісно. Ну, прикольно, да, зробили? Типу, мучайся, повзи, там ключ. І давайте ключ візьмемо, не зря ж за ним повзли через пів хати. Просто того, що можемо. А все було набагато простіше, просто була дірка в шпалерах. А, ось ой. Ну, дивіться, я не даремно все це робила. Такий ключ можна кудись запихнути. Тут є таємний прохід з ключем. Ладно, ладно, все. Я не буду, більше не буду шукати таємних проходів. Да, це складно. О, ні, вона вміє таке. Не вже не такий же таємний, не для всіх. Ну да, я не повелась. Ладно, я не думаю, що треба кудись мавпу запихувати, але... Нехай там лежить. Привіт, Оксі. Ну, а куди? Ну, ясно. Легко не буде. Як думаєте, треба було взяти мавпу? Неіснуючий об'єкт, отримуєте пробіл, щоб кинути його. А, несучий об'єкт. Боже, неіснуючий об'єкт. Ага, ясно. Такі треба було запихувати, але не зовсім запихувати. Дивіться, вона попала.
тобі би нас запихувати, це суш. О, ліфт приїхав. Це за нами. Знову двері. О, по ним можна повзати. Ладно, куди далі-то? Куди повзти? О, дивіться, можна далі мав покидати. Ясно, чат уже не годує. Куди, що, навіщо? Так. Дивіться, яка вона мітка, на відміну від мене. Ми поїхали, поїхали. Я себе боюся, що ми кудись зараз приїдемо, а там якась страшна буде ця тварюка. А потім треба буде заново гру проходити з самого початку. Це кошмар буде. Чого ти тільки кидаєш на жопні теми, як вони вже щось пихають, якісь об'єкти. Ми ще про какахи можемо. Ну да, було і таке. Блін. Знову жрати щось треба. Лови пацюка. Ще можна на вентилятор Давай, лови його. Ну лови. Дається мужик, чи там хлопчик, треба їсти, кидай мені булку. Дається, доведеться на вентилятор. Бо пацюками такими темпами не спіймаємо. А, он він вже, він сам спіймався. Блін, а як його дістати? А, вон, ну ладно, там не поцікає, я бачу. Їжа лежить. Давай, жри. Мужик, хлопчик. Ну там маленький хлопчик був, здається. Минулого разу. Блін. А оце допоможе. Кого кликав? Ти прийшов, ясно. Піймалися. Все, кінець гри. Та, звісно. Да, як в моєму кошмарі. Починайся спочатку. Ну, дивіться, тут хтось ще сидить. Ну, ми або б з'їли ту їжу. Ясно. Щось вони не знали, кого піймали. Ясно, його не звільнити. Ладно, давайте спробуємо когось іншого звільнити. Якщо вийде. Нам треба цей, як його... друзі? Да? Так, не знаю, щоб вони їжу знаходили. Ясно, не буде діла. Здається, ми не вміємо відчиняти клітки, окрім своєї. Ладно. Друзів не буде.
Давай ты. Раз, два. Раз, два. Оп. Ну давай. Ну. Не. Не сьогодні, здається. Оленка і просторове орієнтування. Та да. Ладно, давай посунемо, ладно. Не можна здаватися так просто. Може, отак можна подивитись. Ну, так не допомагає. Давайте отак ще туди. Оп-оп-оп. Все. Здається, можна ще посунути. Там п'ятно на землі. А. Це якраз для таких, як я, да, намалювала. Та все, залазь, давай. Та не стрибай навколо. Три раз. О, є. Ладно, то ми потім туди підемо. Я хочу наліво сходити тепер. Ясно? Не хочу наліво. Гарно походили, давайте назад. Оце Оленка, лиш би наліво ходити. А ще видно, що там двері простіші, ніж направо. Три, два, раз. Як це зробити? Розгойд... Та нормально, докос, гра підказує. І ми впорались, ура! А тут порожня кімната, здається. Ізі. Ізі, а да не ізі. дякую. Так, ну тут є прохід зверху. І на тому все. І на що ми сюди перлись? А, все, згадала, можна по дверям лазити. Ні, не можна. Можна. Ну, я хотіла в ванні Блін. Хотіла в ванні посидіти. Одна. Посиділа. Тепер все спочатку. Ну, ладно, ми вже знаємо, що зліва ловити нічого. А справа треба на ящик ставати. Тобі річки мало було сьогодні, ванну подивай. Річка була вчора.
сьогодні я сиділа у Warcraft і ходила за Морозовим. Як ніч. Так, ладно, ми пам'ятаємо, треба гойдатись. Малесенькі ножки і долонька. Так, головне не залазить у ванну. Ще можна свічку підпалити. Це взагалі гільйотина, здається. Ванна, гільйотина, лопата, свічка. Набор юних дітоїдів. Ну, я так розумію. Судячи з того, що він ловить дітей, а потім їх жере. Ладно, ми не бачили, що він жере, він щось з ними робить. Вони сплять. Блін, я згадала мультик такий, я дивилася. Там був анімешка, коротше. Діти вирощувались, як цей, як скот. І самих розумних їли першими. Щоб розумнішими ставати. Якісь прибульці чи хтось такий. Ну, вони їх запаковують у мумії. Так що, можливо, і їдять. Хто б це не був. І ще один справа висить. Так, ладно, а що нам далі робити з цим? Будемо наглими повз спину, так ми в стелсі, нас не видно. Блін, ми не в стелсі. Ну, хоч не з самого спочатку, то дякую. Здається, інших варіантів, як в стелсі, не проканає. Може, ну його нафіг цю кімнату. Тут іншого проходу, як за ним немає, здається. Ну, значить, ми що? Ну, в стелсі. Знову. Ну, майже. Перший раз було простіше його скіпнути. Там було хоч де сховатися, тут я взагалі хз де ховатись.
Вижу, він стрьомний. Так, ну перестрибнуть цю дошку я перестрибнула, але добігти до виходу це, звісно, той ще квест. Давай, ну, давай, ну! О боже, біжи далі. На вентилятор його, на вентилятор. Боже. Ти знаєш, думаєш, що все, туди пробіг і все, ти виграв. А тепер, а що далі робити? У мене хоча б був план, тепер його нема. Там теж нема проходу. Ну, майже. Трошечки, трошечки не пролізло. Та біжи вже, біжи. Може, дірочка, таке є. Він ще розминається, блін, зараза. Типу такий, я такий крутий, піймав її вже 50 разів. Ну давай, давай, давай. Важіль, ага, ось о, важіль. Да, хватай його. Хватай і запихуй, запихуй. Як це мені допоможе? О боже. Я не знаю, що далі. Далі мені треба це робити ще швидше. Йому пофіг на стелс. Ладно, давайте просто швидше, і там його по кімнаті поганяємо. Такий план. Він на нюх біжить, він же нюхач. Здається, я не попав. Ой, жесть. Коротше, я натискаю вперед, а вона біжить в бок. А мені, значить, треба в бок натискати. В сторону. Чому я натискаю вперед, я не знаю. Та... Нічого в тебе вийде. Саме складне це в дірку потрапити. Давай. Там дірка десь отак була, здається, так трошки. Ясно, пофіг, уже і на дошку наступив.
Здається, він мені повірив. Ну ні, тільки не знову, боже. Страшна гра. Тільки не знов ту дірку. О. Жесть, дякую. Я сама в себе не вірила. Чисто надурила діда. Він навіть двері зачинив. Але все одно було гучно так крутить. Ну да, там з дідом нереально було накрутить, якщо чесно. Чи хто він там був? Якийсь мужик, мумія. Дивіться, кладовище капців. Ні, на чемодан, на чемодан, давай, на чем... Короче, да, на годину гра, на годину. У мене був капцевий монстр. Чемодан, давай ми поїдемо просто, такий вжух, і на іншому боці. Ладно, давайте розбирати, що тут є. Є відро. Є капці. І нам якось... І є стілець. Ну, давайте до стільця дійдемо. Не знаю, на що. До стільця ми не дійдемо. Валіза. Ну да, до валізи. На годину, якщо все знаєш. А, ну тобто, да, пройди гру, коротше, а потім вже за годину зможеш її пройти. Ладно, давай, ми типу біжимо. Ну залазь, ну ти залазила на той чемодан. Поїхали тепер далі. Та ну ні! Ну і що це за підстава така? Як далі йти? Чемоданова підстава. Ну завжди можна, звісно, в прірву стрибнути. Давайте стрибнемо, ще ні разу не стрибали. Здається, не можна. Ми в акваріумі. Там їх два виходить. Чи як? Думай. Ладно. Давайте до тієї доповзем, там будемо думати далі. Як до інших повсти. Взагалі, без шансів, я думала, може так проканає, не проканало.
Я можу тільки до однієї доповзти, а далі він вже знає, де я. А далі куди? Мені здається, треба було одразу повзти. Ну, я спробую. О, я впоралась. Нова кімната. Та-та, треба було без зупинок повзти. Блін, знову там хтось шастає. Чи це кімната нахиляється? Це якийсь корабель, можливо. О! Намотуємося на вентилятор. А не піймав. Ой, жесть, яка. Ну, цей душний дядько прийшов. Я тільки радувалась в новій кімнаті. Може, тут якось є інший прохід. О, дивіться, є таке. Ну, тащи його, тащи. Ну, палко його. Ну, там є прохід. Ну, давай, пройдемо. Знаєте що, давайте мишу з'їму. Нафіга ми не з'їму? Проходимо. Давайте каструлю туди запихнемо. Нафіга ми не запихнемо? Походу, вибору нема. Треба, доведеться бігти від мужика. Та за що ти? Ну, я думала, вдруг проканає, вона встигне. Я іншого виходу звідти не знаю. Хованка була непогана, але щось підкачало. Коротше, не, він наче не бачить, але чує і наче щось нюхає, тому я хз. А, думаєш? Так там же двері відчиняються, ну ладно. Спробую ще раз, значить. Да, дядька, звісно, симпатичний. Жесть, який стрьомний. Ну, очей у нього нема, але він щось... жерти явно ходить. Да, бач, я не можу не зістрибнути. Вона скидає мене за дверей. Так що треба іншу хованку вигадувати.
Там ці гноми біжуть. Можна було б, типу, під шумок, якоби, здихатися. Але щось не проканало. Куди ти по... Та боже, не повзи. Я думаю, бігти мені чи не бігти. В ящик. Я просто думаю, що він ящику мене знайде. Давайте спробуємо в ящик ще раз. До кінця досидить. Мені навіть гра час дає сховатись. А, може, знаєте? А, чи не треба? Ладно. Вже в ящику не придумують. Да, дійсно, ящик про канал. Посиджись тут до завтра. А може, назавжди. Може, він не повернеться. Як же вона топає, звісно. Ще тільки в стелсі ходить. О, знов ця мавпа. Нормас. Знаєте, там, я думала, знову прірва буде. І полетим на інший кінець. О, там ще одна мавпа. Ведь сколько у него мавп и ляльок всяких разных. Сейчас зараз валится на голову, будет кринж, конечно. Ну и шо мне, и далее шо? Зараз сюди прийде, блін. А на що ховатись? Все одно можна рестартнутись, напевно.
Дерев'яні сходинки. Де ти їх бачиш? А, тут тепло. А далі куди? Не до нього ж йти. І що тут глухий кут? Ладно, коротше. Щось він назад не йде. Погнали туди. Може, там ще якийсь проход є. Нічого там нема. Там нічого не видно. А нащо до нього йти? Не хочу до нього йти. Можна якось не йти до нього. Ладно, давайте він нас ще раз спіймає. То-то вже не ловив ні разу. Ну, повзи. Стелс, який не доп... А, є прохід. Є наш читерний прохід, за якими нас не видно. Можливо. Але де там вихід до кімнати, це теж питання. Чи це підлогу нюхає? Забайте його, тобі треба побігти до шафи і по ній залізти наверх. Що? Ладно. Я не хотіла, але гра залагала. Там, я не знаю, що ви там придумували минулого разу. Ну, вилазь давай, вилазь. Не хоч. Наче будеш тут. Да. Ще б я стрибати вміла постійно. Було б взагалі зашибісь. А не йому в руку.
треба бігти, здається. Він мене унюхав. Якось треба швидше, можливо, я не знаю, більше його відволікати. Це я рано забайтила. Ну, ще пердить якось так. Ну, ладно. Добіжи до шафи. Та-та. Та не йди в сраку. Дайте мені отут прохід, і я вийду собі. Привіт, підкажи, будь ласка, чи варто починати грати циркл зараз? Блін, краще грати на офі, да? На що той циркль взагалі здався? Я не, ну, типу, жодної причини, чому грати на циркулі, коли є оф. Не знаю. Тим паче. Ну, стільки багів, скільки на циркулі. Досі не виправлено. Навіть якщо по якості гри порівнювати. Тим паче Ліч, можливо, колись вийде. Скоро вже. Вже ік є на класіку. І ВК. Ще якихось півроку і, напевно, Ліч вийде. Але це не точно. Якраз до Ліча можна і вдягнутися, напевно. Враховуючи, як там шмотки зараз поапали, то взагалі ізі. Чисто мені гра сказала, іди вже просто. Я задовбалася це терпіти. Ні, він за мною ні. Я просто дуже давно граю в WoW, тому запитую, де краще почати, щоб цей вайб відчути на офі. Це через Battle.net, типу так. Да, через... там просто купуєш підписку на місяць. І все, можна грати на класиці. Там не треба доповнень купувати, як всякими драгонфлайтами. Ну, ретейл. І собі качаєшся, і цей... і кайф відчуваєш. Прокачка і X1, це прям...
Просто деякі речі, які були на циркулі, типу, взагалі не зрозуміло навіщо, типу, як зброя там якась, яка продавалась в вендора, якісь мідна руда, там ще якась фігня, навіть цей чарку ти купуєш собі на голову, і вона вже якихось грошей коштує, на відміну від... Циркуля. На циркулі це нічого не варто було. Дармів, дякую. А важко в соло зараз? Ну ні, вони зробили ергєри, я не знаю, як пояснити, данжі, і вони їх апнули до цього. Ну, коротше, як ключі, якщо ти знаєш, на актуалі, вони їх апнули, типу, тепер складно. Складність є у ергерів, там хардкор, хардкор плюс-плюс, ще щось. І там можна вибити шмотки, як з Ульдуару. Тобто ходиш, коротше, безкінечно в ті ергери і фермиш шмотки. Да, але ще треба часу. Ну, довго, довго все качатись. Ну, зато відчуваєш гру собі на максимум. Та навіщо стрибати, коли є проход вправо? І знову він. І знову здравствуйте. А нас тут нема, а нас тут не чути. Ми як слони звалюємо. Ну випустіть, ну випустіть. Давай, ти зможеш. І... Блін, не зможе вона, походу. Наче двері є. А виходу нема. Жесть яка. Треба щось важке, напевно. Добре, що він звалив і не чує мої гіпопотамські ці. Може тебе потащить? Ні, не тащиться. О боже. Дякую за фоло. Не. Найстрашніший скрімер — це фоло. Я наче робила тихіше. Дякую за фоло. Ще раз дякую, що підказала. Буду пробувати. Гарного вечора та класного стріму. І тобі гарного вечора. Ф'юче. І дякую за фолов. Я зможу. Пай Сківр. Вибачаюсь одразу за прочитання. Я намагалась довго. Я не розумію просто, як то в слово скласти. О, ні. Да. Дякую за фоло. Ф'юче, дякую за фоло. Це я слово знаю. Тільки не це. Краще б я цього не знаю. Вибач, будь ласка. Я не знаю, в мене завжди проблема була з ніками, ще коли я рейди водила в цьому Варкрафті. Я сама людям ніки вигадувала. Тоді було проще, я була РЛом, а тепер треба вчитись читати. Ну знаєте, коли ти ГМ гільдії, в твоїх руках лут, людям пофіг, як ти їх називаєш. Ну, майже пофіг. Я імена вчила. Іноді. Засуджую. Та що знов я не так зробила, та? Максимально засуджую. Thank you.
Блін, а чим кидатися? Тут є тільки черевики. Вона казала го в ти у синіх штанях. Пофігізм. Ну, будь ласка, напиши, як правильно твій нік читати. Я не знаю, як правильно. Ромашка? Сподівано. Там закадром. І ти ще ображаєшся, що я не прочитала правильно. Ти бачиш, як я головоломки вирішую? Мені тільки шифри вирішувати. Давай, двері, відчиняйтесь, будь ласка. Сьогодні час відчинятись. Сьогодні час читати книги. Походу. Як ви думаєте, фортепіано не звалиться мені на голову? Я думаю, можливо, можна повзти по книгах. О, я вижила. Нормас. Там наче були шафи. Шафи були. Може, по цим шафам можна проповзти. Та давай повзи вгору, вгору повзи. Можна було, напевно, і потім заповзти. Боже. Цей нюхач мене буде цей в жахах сьогодні сниться, здається. І куди далі тепер? Ну да, вниз. Я хотіла, типу, роздивитися по сторонам і відтиснула кніпку. І це погано скінчилося. Десь тут книги є, і тут книги є, і там книги є. Хто це будував, навіщо і чому? У мене одне питання, і на що я в це граю? Як? Тому що який сенс? Цього всього. Ладно, єдиний вихід, здається, йти за мужиком. О, тут знову є ручка. Не їж мене, мужик, будь ласка. Мене не видно. Я стіна. Ось тобі який сенс. Ну, в плані, не зрозуміла, що відбувається, я про це.
Знав, якусь фігню сказала, нічого не зрозуміла. О, тут є сходинка. Чи нема? Так, ну нам треба знайти важіль, здається, я думаю. А мужику, здається, треба нас знайти. Ну тут наче нема важіля. Доведеться знов до нього йти. Щоб пройти гру. Коротше, сюжет мені трохи не зрозумілий. Знову там щось нюхає. Нюхач. Ну, тут є прохід. Це скам на прохід чисто. Тут є прохід, я бачу. Ні, нема проходу. Чисто треба через мужика пертися. А ні, ми можемо залізти на книги, правильно? Він не повірив, що я книга здається. Зато я свічку запалила. Боже, де вихід тепер? Там ніде не було того важіля, здається. І тут не було, і там не було. Ще хочу якось до свічки. Дістатись. Може, ну і в ту свічку. Давай. Олена, думай. Де може бути палка? Щоб не падати звідси. Ну, от явно треба щось сюди запихнути. А з цим мужиком це явно непросто буде зробити. Там є он мавпа. Вона просто прямо, да? Прямо просто можна йти. Я кубик. Мене не видно. Я кубик. Або не кубик. Ладно. У мене план, значить, заходимо такі швиденько. Туди ліземо знову і кидаємо мавпу йому в голову. Він вирубається, і ми проходимо гру.
А чо свічка не запалена? Я ж запалювала свічка. Чисто підстава свічкова. Ну ладно. Навіть до пости не встигла. Коротше, треба не палитись. І одразу кубиками кидатися. Мені здається, що вона на цих на пальцях біжить тихіше, ніж у стелсі. Я кажу, можна залізти до тої свічки. Де той виключатель? Оце я тиха, капець. Вали звідси, мужик, просто і все. Ладно, тут є десь важіль. Здається, тут ніде нічого нема. Може просто вийти звідси, може вихід хоча б є. Щось я ні в чому не впевнена вже. Нафіг, може. Просто нафіг іди. Зрос руйна. Так там нікуди було бігти. Точніше, не так, це вона руїна стрибає, як конь, кінь, кунь. Ви знали, що, коротше, кочка, я так кішку називаю, це... то по цьому, по-чешськи кішка. Я так називала довго кішку, кочка. А виявляється, то чешський, чешська назва. Несподівано. Оце я розумію, стелс.
Боже, я вылезла. А тут ручка. А тепер ще назад якось пертись. Жесть. Можна мені назад? З ручкою просто. Бери ручку. Та взяти та я її візьму, але куди мені її перти? Ось в чому питання. Чел явно сюди не хоче заходити. От тут не те, щоб вихід був. А, телек. І ще й так можна. Роби телек. Це ти придумав, звісно. Давай, ти можеш робити телек. Доку сказав, що ти можеш. Да, я б, звісно, довго здогадувалась, що його треба робити. Давай. Мені здається, треба пульс знайти. Діла не буде. Я знаю, ці старі телеки вирубаються цією фігньою. Який пульт? Ну, з кнопочкою. Кнопочковий пульт. І береш, і врубаєш. Може, пробіл. Кручу, верчу, запутати хочу. Лутати. Та не хапає вона. Це я просто біжу просто. От я підбігаю. Давай, підбігаю і крути. І ніфіга вона не крутить. Да. О. Я хаза, як вона схопила. Вона це зробила. Я в неї вірю. Крути. Вона навіть не відкручується назад. А що я накрутила взагалі? Телевізор знову, блін.
О, Боже. Давай, ти зможеш. Хапай. Хапай його. Підіймалося. Блін, я не дочекалася, здається. Це ГГ, здається. Давай! Все, ну все, все, ну біжи, Боже мій. Боже. І ми вибралися. Що там казав, гра на годину? О Боже, я думала, він мене вже на тому піаніно, коротше, порішить. Щось мені підказує, що от туди лізти не треба. А, він же тут! Блін, мене дядька лякає більше, ніж пари, вентилятори, блін. О, воно їде, здається. Оця фігня. Мені не тякає. Ні! Не знаю! Стій! Боже. Я думала, це ГГ. Я нічого не натискала. Вона сама вистрибнула. Чисто вона вже каже, може ти спати підеш. Може тобі не треба грати в цю гру. Я і без тебе добре жила. Я думаю, що треба, може, не так сильно розганятись. Добре, більше не буду такі потні ігри знову. Ой, ладно. Так. Все, да? Я вижила. Там, здається, знову хтось висить.
Чи то той мужик звалює, не знаю. Що там щось висіло, а більше не висить. А, ні, там щось їде просто. А тут є перехід, на що нам обходить, правильно? Безпечніше в маленькі проходи лазити, за того можу... Боже. Маленькі проходи небезпечні, я думаю. Думаю, не треба залазити в маленькі проходи. Який же він бісячий. Чи це прийде тебе вночі отакими руцями, хтось помацює? В житті більше не заснеш. Він вирішив тут назавжди лишитись, походу. Я так і думала, що цей почекати, поки воно доверху підійметься, але... Але це не допомогло, треба одразу бігти. Я думаю. Не можна в тому куту лишатися. Або ні. Новий поворот, новий квест, нові руки. Я навіть не знаю, мені здається, що то один той самий мужик бісячий. О, жри мишу, жри мишу. Не хочу. Та ні, ні, тільки не знову він. Я дуже повільно, здається. Знову ця маленька дірочка. Ну я попала в дірочку. Я попала. Ну за що? Навіть це не допомогло. О! Ізі. Ізі сейф. Ну, ізі сейф. Не ізі сейф. Питання, куди далі? Це ще відчинено. Давайте ця фігня звалиться, йому руки віддавить, і я собі далі піду. Правда, не знаю куди. Я чисто знайшла чіт-місце. Але від цього не легше.
І що, і нічого не вирвало. На руки йому теж стрибати не допомагає. Боже, яким чином вона повинна вирвати решітку? Ладно. А залізу на який-небудь верх. Блін, читер на місце більше не працює. Мінус руки. Дивіться, мінус руки плюс відчинене вікно. Привіт, Вовчик, спрайт. Блін, я тепер підпити захотіла. Піду поп'ю. На секунду. Привіт, привіт. Я повернулася. У мене тепер є сили далі йти. Буде смішно, я вже до виходу прийшла. Якусь ачівку отримала. Хочу зачепитися, не можу.
давай. Ах, ладно. О, оце буде краще зачепити. Ладно, гак, непогана була ідея. Я думаю, тут треба чіплятись. За гак. Ну, ладно. Наступний. Ні. І не цей. Цей? О, нарешті. Просто, що тут відбувається? Ага, нас новий мужик тепер, який буде нас кошмарити. А знову вона голодна. Я тобі казала, їж мишу. Вона, ні, не буду. Я знову клітку хочу. Це хроніки дівчинки. О, вона, миша піймалась, мишоловку, здається. Головне самі не пійматись. Я чула, що піймалась. О, да. От Антона і дійшла до тої стадії. Все ще не хоче їсти мишу. Тепер ти точно жахи. Треба було ставити 18+, блін, на гру. Зате не голодно. Сумна музика, все. Тепер ти крисоїдка. Смачного, дякую. А то все діти замотані, здається, лежать. Ну що? Ми прийшли на кухню. В якому місці ця грана година? Ну ладно. Чисто... Ладно, там щось поїхало. Воно явно мені треба. Все, ладно, відпускаю і полізла. Написалка, знаєш, що робити. А як ти можеш знати, що робити, якщо ти перший раз граєш у гру? Картопля. Дається... Я піду у борщик. Може, нам туди не треба. Може, ми йому моркву подаруємо. Таке, я морква. На моркву він не ведеться. То був жарт, щоб змотивувати тебе. Да, це здається, в нього теж щось не вистачає.
Можливо, рота. Ладно, це неминуче, він нас повинен з'їсти. Ні, все у нього вистачає. Ну не піду я, ні! Та що це за скам такий? Я ж прийшла повз. Це чисто той ч... Дивіться, я пішла в борщик. Я як знала, куди я піду? Так гарно пройшла, якби не той чоловічок, щоб він був здоровий. Той чоловічок. О, сосисочка. Він що, тепер не буде звалювати з тої кухні? Знову ті чоловічки, щоб вони були здорові. Ще ключ треба. А де його взяти? Ну це без шансів, звісно. О, тепер я буду в голові у рибки. І мене нафарширували в рибку. Ні, ну це хоча б прикольно. Якісь варіації на тему ділішесого. Ладно, можливо, бурячок йому сподобається більше замість мене. Йому пофіг на бурячок. Давай кидай. І що він? І він нічого не чує. Взагалі пофіг. Или пофиг. Мене питання, де ключ? Це все, звісно, дуже цікаво. Але де ключ? Ну, знову головку. Коротше, де піймає, там і запихну.
Ой, жесть. Білий шкаф наверх. Давайте, о, мене в духовочку тепер. Де ці всі варіанти подивилися. О! Смішний такий. О! Білий шкаф наверх. О, я знайшла білий шкаф. Але як до нього дійти, ще не придумала. Мене завжди біля сходів ловлять. І в голову риби запихують. Ні, так не можна стоїти. Ну і що за скам називається? А ключа-то нема. А, все, зрозуміло. Це жесть, конечно.
Може, краще вентилятор. А ні, мене пожаліло. Шафа була сейфом. Не все так просто. Не можна просто взяти і залізти в дірочку. О, мило. Ох, що це була курочка? А, то напевно ці чоловічки були. Це тут хтось ще дрихне. То це ж він же. Це він швидко, звісно. Зараз. Так. А далі куди? Фіксі горщики. Ну, заповзай, давай. Давай, давай, ну, давай. Вона не хоче. Як думаєте, у нього в ліжку ключ? Ладно. Мені не треба світло вимикати, поки ж. Здається, я пішла кудись не туди. Блін. Тепер все спочатку. Треба йти коло. Що він готує з відчиненими цими плитами?
Як думаєте, він зараз знову буде спати? Це вже не важливо. Як то? Вона просто йшла по прямій, нікуди не звертала. І звалилася. Навіть кнопку не змінювала. Думаєте, він полізе за мною нагору? Я думаю, що ні. Ну, вихід звідси ми вже знайшли. І він знову спить. О, тепер є ключ. Ну як так-то? Як так-то? Минулого разу проканало. А цього разу не проканало. Ну, я знаю, що я минулого разу ключ не брала. Я просто не впевнена, що коли він піде, ключ лишиться. От в чому питання. Зараз перевіримо. Ідея була непогана. Зато свічка тепер запалена. У мене є мило. Ой, здравствуй. О, дивіться, тепер Аня є мило. Випустіть мене!
не випустять. Ну так, да, ключ він лишив. Тепер саме складне пройти по тому душному коридору, там, де він мене запихує в цю в рибу. А де ключ ти посіла? Чи ти взяла ключ посіла? О, є. Дай, давай. Да. Давай, звалюй! Просто звали звідси. Бери, бери топор, будемо мужика рубати. О, можна сосиску з'їсти. Хоча вони, напевно, з чоловечини. Не дуже гарна ідея. Я так подумала. Якийсь ліфт, здається.
я всю дорогу думаю, на що ті ляльки стоять, а їх розбивати треба було. Так, мушу покинути стрим, а вже на бокову. Ну, добраніч. Я, здається, секретку просто знайшла. Чи ні? Давай, добраніч, і тобі тихої ночі. Шо, а що я? А я хочу вийти з цієї кімнати. Здається, я знайшла вихід, але це не точно. Здається, це просто секретка. Без всяких виходів. Боже, ніякого наступного разу. Ніякого м'яса, щоб це не було. Ось є м'ясо якесь. Боже, мені вниз треба. Налутала м'ясо. Ай, жесть яка. Ти ще не пройшла, ні. Коротше, то все скам був про годину. Десь чуть більше половини гри, засуджу. А тепер тако засуджую. А, вона знайшла третій кусок. Не скам, там дійсно можна пройти спідраном за... А, ну, блін, спідраном багато чого можна пройти за годину. Ну що... Я всі куски зібрала в кучу. Тепер це ачівка, да? Ой. Доку спати не піде. Путіть мене. Я сама зараз піду вже спати. О, дивіться, дійсно мисорубку.
Який же треш відбувається. Якщо не думають, що то сосиски з цієї людини чи дитини, то сосиски собі і сосиски. Стоп-кадр. Боже, не треба так багато засуджувати. Це ж гра, типу, ігрові моменти. О, ні. Половина гри. Ні, якщо половина гри, то якраз точно треба йти спати. О, дивіться, нас випустять із тюрми. Ні! Оце я ліфт, коротше, викликала. Жесть. Ладно, коротше, погнали всі спати. Бо ніхто спати не зможе. Після такого. О, якраз половина, значить, я на наступний стрім пройду іншу половину. Якраз буде що робити. Ну, точніше, як наступний стрім? Наступний стрім, напевно, буде завтра, там РТ. Було, наче. А от наступний стрім гри я, напевно, в Діскорді десь заанонсую. Якось так, такий план. Постоїмо в кутку, що не встигли гру пройти за годину. Всім добраніч. Та я думаю, пройду. Типу, пройду. Не пройду. Буде 3 стріми. Так. Стрімер проходить все, крім Лари. Ага, і Д'ябло. Ой, ладно, краще не починати. Ні, ну я колись пройду і Лару, і Д'ябло, і Верайзінг. Ладно, не будемо сумному. Давайте лучше комусь зробимо рейдик, порадимо когось на ніч. От давайте питати, де поділися Амогуси в Елден Рінгу. Тал. Все, всім добраніч, всіх люблю, всім тихої ночі, приходьте ще. Окей. І на лайті я прям супер швидко пересуваюся, так? Та й нижче не зробиш, окей. Хто це? Хто це? Привіт, мілаха! Привіт! А є ще модери, які не сплять? Лайт мінімум. Ну то кайф. О, дякую. Вже пішов прописувати шатаут. Подумав, всі модери сплять. Привіт, як справи? Так, ну коротше, нічого там не допомагає. Ці приколи з екіпою. А от коли я в фул броні, воно допомагає.
допомагає пережити. Трохи куняю. Та я теж скоро вже буду йти відпочивати, напевно. Що ви робили, Мілаха? Чим ви займались цього вечора? О, тут ще можна спробувати одразу до другого віконця пробігтись. Тут супервелика відстань. Найс, одразу вбив цих двох. Кайф. Це точно переможний трай, гайси. Навчився куняти, коли мені нічого робити. Корисна навичка.